Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про гепатити, їх причини та способи лікування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-інфекціоніст Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради Марія Кравчук. Вітаю вас. 28 липня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з гепатитами. У зв'язку з чим було введено цей день? Розкажіть, будь ласка, пані Марія, про його значимість сьогодні. Так, дійсно, проблема вірусних гепатитів наразі дуже актуальна, тому що ці захворювання, вони вже вийшли за межі так званих груп ризику, але ще досі деякі медичні працівники, загальне населення вважають, що це захворювання стосується окремих категорій громадян. Але, на жаль, ні, ми всі перебуваємо у групі ризику. Дійсно, це так. Пані Марія, от які заходи щодо боротьби із гепатитами проводяться у нашому регіоні і, можливо, у вашому закладі, зокрема? Ну, загалом, Україна прийняла державну стратегію у 2019 році щодо подолання вірусних гепатитів до 2030 року. Ця стратегія включає дуже багато складових, і вони всі застосовуються як на рівні України, як на рівні нашого регіону, нашого закладу. Це і освітні якісь заходи, це інформування, статті на офіційних сторінках нашого закладу, департаменту, це навчання медичних працівників. Зараз дуже багато семінарів, присвячених темі вірусних гепатитів для лікарів різних спеціальностей. Також дуже важливо проводити своєчасну діагностику вірусних гепатитів і лікування. А от чи проводяться якісь виїзні експрес-тестування на вірусні гепатити в нас? Ну, дивіться, по-перше, експрес-тестування на вірусні гепатити Б, С, на ВІЛ-інфекцію, вони всі входять як безкоштовні обстеження у програму медичних гарантій за 11 пакетами надання медичної допомоги. В першу чергу це для лікарів первинної ланки, це і амбулаторні пакети, це ведення вагітних, ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, залежностями, для пацієнтів хірургічного профілю у стаціонарах. Всі пацієнти повинні бути обстежені на гепатити Б, С і ВІЛ. Щодо виїзних, так, в нашій області діє мобільна бригада, яка по всій області тестує пацієнтів, але ця бригада, вона націлена більш на групи ризику інфікування вірусними гепатитами. Але якщо ви побачите мобільну бригаду, нашу команду, ви можете спокійно підійти і протестуватися безкоштовно на ВІЛ-інфекцію, на гепатити Б і С. Обов'язково скористатися цією можливістю, щоб убезпечити себе. Відомо, що в Україні щонайменше 5% українців інфіковані гепатитом С та 1,5% гепатитом Б. Пані Марія, яка ситуація з гепатитами в мешканців нашого регіону? Чи збільшилась кількість цих людей? Чи навпаки, можливо, зменшилась, які потребують лікування? І яка взагалі тенденція з цим? В нашій області кількість пацієнтів з вірусними гепатитами Б і С значно збільшилась, і кількість пацієнтів, які щорічно заходять на лікування, вона збільшується. Якщо у 2021 році було їх десь 1500, які пролікували у нас гепатит С, у 2022 трішечки більше 2000, у 2023 майже 3000, а у 2024 році наша область замовила у держави вже близько 8000 курсів лікування вірусного гепатиту С. Тобто, дійсно, тенденція йде на підвищення так, цього захворювання. Давайте тоді розберемось, що таке взагалі гепатит для загального розуміння, скільки його видів існує і який найстрашніший з них. Ну, ми сьогодні з вами говоримо саме про вірусні гепатити. Вірусний гепатит – це запальне захворювання печінки, яке викликається вірусами гепатитів. Вони бувають різних різновидів – А, Б, С, Д, Е, Г. Але з них саме гепатит Б і С становлять таку соціальну, скажімо так, небезпеку. Вони найбільш актуальні для нас сьогодні. От які існують шляхи зараження гепатитом? Якщо ми говоримо про ці соціально значущі гепатити Б і С, вони передаються виключно парентеральним шляхом, тобто через пошкоджену шкіру слизові, внаслідок якихось хірургічних операцій, маніпуляцій, стоматологічних операцій, маніпуляцій, косметологічних.
Взагалі, якщо є контакт з інструментарієм медичним, немедичним, на якому можуть міститися мікрочастички крові з вірусом. Також, наприклад, жінки – це манікюри, педикюри. Також більш часто зустрічаються вірусні гепатити Б і С. Звісно, це у людей, які вживають наркотичні речовини ін'єкційним шляхом. Також дуже багато пацієнтів з онкогематології мають ці гепатити. Це основні такі категорії наших пацієнтів. Пані Марія, от що уражує гепатит? Чим він особливо небезпечний? Що найбільше, які органи страждають від нього? Якщо дивитися, коли потрапляє до нас в організм вірусу гепатитів Б або С, чому вони такі от небезпечні? Тому що у більшості випадків людина взагалі не відчуває, що щось з нею не так. Тобто ніяких ознак? Ніяких ознак захворювання може не бути. Оці жовтушні, типічні форми, вони зустрічаються вкрай рідко, коли ми бачимо жовтуху, потемніння сечі, знебарвлення калу, якась вазкість у правому підреберії. Тоді діагностується гострий гепатит, і пацієнт вже націлений, що він повинен спостерігатися півроку. Якщо за півроку гепатит Б і С самостійно нікуди не піде, ми призначимо противірусне лікування. А в більшості випадків гепатити вже виявляються у хронічній стадії. Дуже часто звертаються пацієнти без будь-яких скарг. Наприклад, людина йшла або на оперативне втручання, або зараз всіх чоловіків тестують у ТЦК на гепатити. Теж багато звертається чоловіків, у яких виявляються маркери гепатитів. І всім призначається це противірусне лікування. Якщо нехтувати якимись скаргами і те, що пацієнт знає, що в нього гепатит і довго не звертається за медичною допомогою, це, на жаль, приводить, коли вже починається якийсь скарг у пацієнта, вже буває запізно щось робити, тому що печінка вже в такому стані, що вкрай дуже важко її відновити. Тобто найбільше потерпає печінка. Печінка найбільше потерпає, може розвиватися цироз або рак печінки, якщо не лікувати гепатити. Також можуть бути позапечінкові прояви гепатитів, можуть страждати підшлункова залоза, шитоподібна залоза, нирки, суглоби, судини, тобто можуть бути ще позапечінкові прояви гепатитів. Взагалі гепатит виліковний? Якщо ми сьогодні говоримо в контексті вірусних гепатитів Б і С, там підходи до лікування, вони різняться. Якщо гепатит – це дуже добре лікується, ефективність лікування більше, ніж 95%, це проводиться лікування препаратами прямої дії, які є у наявності у деяких лікарнях, в нашому обласному центрі вони завжди у наявності. Людина отримує їх безкоштовно за державною програмою. І лікування гепатиту С показано усім пацієнтам, як тільки виявився вірус гепатиту С. Якщо ми говоримо про хронічний гепатит Б, то там лікування призначається за клінічними критеріями. Тобто, якщо людина має хронічний гепатит Б, це не завжди їй потрібно приймати ці противірусні препарати. І наразі поки що гепатит Б, він не виліковний, він залишається з людиною на все життя. А це можна вилікувати, вчасно звернутися. Так. А от скільки може тривати саме лікування? Скільки це часу може зайняти? Ми працюємо за нашими стандартами, затвердженими наказом МОЗ України. Стандартне лікування вірусного гепатиту С триває 12 тижнів. Є тільки два виключення, коли лікування триває 6 місяців. Це є, коли вже йде у нас переліковування, тобто якщо була невдача первинного лікування. І якщо у пацієнта, на жаль, вже є цироз печінки і третій генотип вірусу. Це такі нюанси. Да. А так стандартно 12 тижнів. Пані Марія, до якого лікаря йти, якщо ті симптоми, про які ви зазначили, людина виявила в себе, куди далі, що робити? В першу чергу людина може звернутися до сімейного лікаря, або може придбати швидкі тести на гепатити в аптечній сіті, протестуватися. Якщо ці первинні скринінгові тести будуть позитивні, сімейні лікарі також, різні за освітою, а деякі лікарі самостійно дообстежують пацієнтів згідно стандартів лікування, деякі сімейні лікарі одразу скеровують пацієнтів до лікаря-інфекціоніста. Теоретично, якщо, на мою думку, якщо сімейний лікар виявив
у пацієнта маркери вірусних гепатитів, наприклад, С, то для отримання противірусного лікування можна безпосередньо пацієнта скеровувати в наш заклад. Там же ми його проконсультуємо, призначимо всі необхідні обстеження. Він отримує одразу лікування. В нашому закладі черг на лікування немає. У нас препарати і безкоштовно за програмою медичних так, гарантій. Так? Воно безкоштовно за державною програмою. Так. Так. Пані Марія, скільки людина взагалі може прожити з гепатитом? От ви сказали, Б точно не вилікований, це можна ще вилікувати. Там багато факторів впливає на, скажімо так, прогресування хвороби. Зазвичай, якщо до нас вже звертаються пацієнти з не дуже добрим станом печінки, ми розуміємо, що це, ну, як мінімум, більше не з 10 років. Є такі пацієнти, що звертаються, що він знав, що в нього вже 20 років цей вірус гепатиту С. Тобто, щоб відбулися якісь зміни в печінці, потрібен час. Тобто, це не рік і не два. От. І людина може дуже-дуже довго ходити з цим вірусом, і потім вже з'являються не дуже добрі наслідки, скажімо так. Як довго взагалі вірус може жити в організмі людини? Ну, дивіться, якщо його не лікувати, якщо за півроку організм самостійно його не поборов, то якщо його не лікувати, то на все життя і вірус гепатиту Б, і гепатиту С. А якщо пролікувати гепатит С, виліковується 95%, навіть більше. А гепатит Б, там уже призначається індивідуальне лікування, яке блокує вірус. До речі, чи може це бути спадковим? Ні, вірусні гепатити, вони не можуть бути спадковими, а вони от передаються парентеральним шляхом. Пані Марія, які ж існують методи профілактики, що робити, аби цього не сталося? По-перше, звертатися за медичною, немедичною допомогою, за послугами до перевірених фахівців. Тобто ви повинні розуміти, що там дотримуються засобів стерилізації, дезінфекції, всього інструментарію, який використовується. Від гепатиту С, на жаль, немає вакцини. Від гепатиту Б існує вакцинація. Вона існує вже давно. А діти перше щеплення від гепатиту Б дітям робиться ще в пологовому будинку. Десь приблизно з 2005 року ці препарати якби у наявності, всі діточки, вони, хто не відмовлявся, вони щеплені від гепатиту Б. Доросле населення проходить щеплення за епідемічними показаннями. Наприклад, в нашому закладі всі медичні працівники, середній, молодший медичний персонал, всі щеплені від гепатиту Б. Для дорослого населення безкоштовну вакцину держава закуповувала минулого року, але там майже вона, мабуть, вже і не залишилася, тобто групи ключові, групи ризику, за підпоказаннями, вся вакцина майже використана. Що можна порадити? Є вакцинація від гепатиту Б у приватних клініках. Якщо держава ще буде закуповувати, ця вакцина від гепатиту Б буде у наявності і у лікарів первинки в нашому центрі. Головне не зважати, так і при перших же симптомах, або просто для профілактики звертатись, обстежуватися, звертати увагу на своє здоров'я і на перші дзвіночки, які нам дає організм, так? Так. Так, нагадую, ми сьогодні говорили про гепатити, їх причини та способи лікування. В гостях нашої студії була лікар-інфекціоніст Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради Марія Кравчук. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.